У цих бетонних стінах нині перебувають російські солдати, які потрапили в український полон на Курському напрямку. 80% із них – строковики. Ребята, а скільки вам лет? 20-21. Кому 18 є? 18 є, 19, 20. Хто самий младший? 19. 21-річний Вадим, родом із Республіки Комі, каже, ніколи не хотів служити на контракті, тим паче йти проти України війною. У мене була робота в аеропорту. Я міг там працювати після закінчення служби. Тобто в мене не було ніяких думок. Я був готовий служити, але не таким чином. Ти казав, що війну треба закінчувати. На твою думку, хто її почав? Росія. Я думаю, Росія. У нас і так багато територій в Росії. Українська армія атакувала зненацька, розповідає полонений. Строковикам наказали тримати оборону на кордоні, але відбиватися було нічим. Техніки взагалі ніякої не було. Це було зовсім неочікувано. Тобто по нас працювала артилерія, може, як і зазвичай, але після цього нам кажуть, нас штурмують. Почали всі відступати з опорника, і це було повним шоком для мене, чесно. Я думав, звичайна служба буде, як завжди. За 8 місяців строкової служби в російській армії Вадим навчився лише стріляти з автомата. Головною зброєю була лопата. Копати виходить. Звичайні солдатські будні, без якихось бойових моментів. Під час українського наступу на Курщину командування фактично кинуло своїх молодих солдатів. 19-річний Павло розповідає, він зазнав 2 кульових поранень. І якби не українська армія, міг би не вижити. Підібрали українських солдат. Підібрали українські солдати. За це я їм дуже вдячний. Свої мене кинули. В російській армії розчарувався. Бійцям ЗСУ реально дякую, що не кинули мене. Уже на місці хлопцю допомогли лікарі. Машину дочекалися і поїхали ось сюди. Мені одразу операцію зробили. За час повномасштабного вторгнення через цей слідчий ізолятор пройшли близько 200 військовополонених. Тут їх переодягають, годують і лікують. Стани бувають різні, від середньої тяжкості і до легкого ступеня. Але всі проходять через лікарні МОЗ і попадають до нас уже з наданою первинною медичною допомогою. Далі ми надаємо допомогу на місці. Згідно Женевської конвенції, полонені обслуговуються нашим персоналом медичної частини. В даному місці якби в нас в установі утримуються військовополонені. Це якби саме безпечне місце в нашій установі, так як тут якби рахується воно укриттям. Тобто ми тут відремонтували за підтримки Червоного Хреста камери, де зараз знаходяться військовополонені. Умови тримання, я думаю, ви бачили, якби капітальні, там все відремонтовано. Російські військовополонені хочуть до рідних і надіються, що їх обміняють. Михайло Менилюк, Олександр Круглік. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.